Росія уперто називає себе спадкоємицею Русі, попри географію, яка твердить, що Русь виникла на річках Чорноморського басейну а Москва на Волзі, що впадає до Каспійського моря. Попри етнографію, яка доводить, що Русь населяли слов'янські племена, а Москові Фіноугри. Попри історію, яка доводить, що Залісся було далекою колонією Києва, а потім улусом Золотої Орди. І врешті, попри здоровий глузд, який має дати відповідь на питання: навіщо? Можна вести себе хоч від Риму, як, наприклад, Румуни, але це не дає тобі прав... Претендувати на Апенінський півострів і розмірковуючи над цим феноменом, ми раптом наштовхнулися на фразу російського історика імперіаліста до глибини Нутра. Василія Ключевського про те, що самозванство є хронічною хворобою Російської держави. Оце так зізнання. А й справді з чого починається реальна, а не вигадана історія Російської держави з Московського царства, першим царем якого став такий собі Іван Васільович на прізвисько Грозний. Як саме він став царем? А дуже просто. Проголосив, тобто назвав себе сам, само назвався. Це сталося 1547 року за майже 100 років після остаточного падіння Римської імперії, її ми називаємо Візантійською, щоб не плутатись. Але насправді вона звалася Римською або ж східною римською. І хоча турецький султан Мехмед завойовник, взявши Константинополь, заявив, що імператор віднині він. Ну, по-перше, тому що володіє столицею імперії. По друге, тому що один з його предків, Архан І, був одружений з дочкою. Візантійського імператора, однак Європа не сприйняла такого наступництва і називала турецькою імперію османською за іменем династії османів, яка володіла нею. А паралельно з падінням Візантійської імперії відбувся падіння Константинопольського православного патріархату, який був її невід'ємною складовою частиною. Отут зверніть увагу на відмінність: якщо римський папа роздавав корони і намагався бути вище за всіх європейських правителів, то православні патріархії були органічною частиною своїх держав. І, хоч коронували своїх монархів, але насправді підкорялися їхній владі. На нашому каналі є кілька відео про історію української церкви. В них докладно розповідається про те, як перед падінням Візантії православні пішли під руку папи, підписавши так звану Флорентійську унію. Тому тут повторюватися не будемо. Для нас важливо, що цим одразу скористалася Москва. Проголосивши у себе окрему митрополію, нагадаємо, що раніше їхні православні були частиною київської митрополії, А тут Київ пішов під руку Рима, і московські єпископи висунули рязанського єпископа Іону одноушева на нібито вакантну посаду. Київського митрополита, хоча сам Київ знаходився у складі зовсім іншої держави Великого князівства Литовського і Руського, Константинополь призначив до Києва свого кандидата, грека Ісидора, одного з головних ідеологів унії з католиками. Ну а іону, який залишився без престолу, московити невдовзі проголосили митрополитом московським, а свою церкву відповідно митрополією. От вам і перше самозванство, з якого почалася уся подальша веремія. До слова зауважимо, що Константинополь не визнав цієї ініціативи, і понад 140 років Московська церква була незаконною, тобто самозванною. Отже, отримавши самозванну церкву, Москва проголосила себе не більше і не менше як третім Римом. Мовляв, перший Рим упав під тиском варварів, другий, тобто Константинополь під тиском турків. Ну а тепер зустрічаєте третій. Щоправда, першим третім Римом була проголошена Твер, але Москва за звичкою позичила цю гарну ідею для себе. Крім того, Великий князь Московський Іван Васильович, той самий який Грозний, маючи самозвану московську митрополію та самозваний третій Рим, згадав, що його бабуся Софія. Походила з візантійського імператорського роду палеологів. Щоправда, вона була дочкою не самого останнього імператора, а його молодшого брата. Але по батьковій лінії сам князь Іван був з Мономаховичів, тобто нащадків великого князя Київського Володимира Мономаха. Ну а Мономах тому і звався Мономахом, що мати його була чи то дочкою, чи то небогою візантійського імператора Костянтина Мономаха. Ну, щоправда, той Костянтин імператором був не спадковим, а так би мовити, за дружиною Зоєю парфіродною, яка одного з. Одним привела на трон трьох чоловіків і кожного з них оголошувала імператором. Але тому вже прискіпуємося, бо самі не з імператорського роду, адже не було у Візантії імператора Капрана. Зате у половців був князь Капаран, від імені якого, мабуть, і походить наше прізвище, бо я брат Капранов, і ви на каналі імені ТГ Шевченка для того, щоб взятися за нашу улюблену справу, висвітлення темних міст та заповнення білих плям української історії. З нами, як завжди, меценати, шляхетні люди, які своєю трудовою гривнею підтримують існування нашого каналу та забезпечують можливість регулярно зустрічатися з вами. Подякуйте їм так само щиро, як дякуємо ми. А за можливості приєднуйтеся до цього. Цього кола обраних дороговказ на сайт Patreon для постійної підтримки та на картки і рахунки для одноразової знаходиться під відео. Утім, існує і взаємовигідний спосіб посприяти нашій діяльності замовлення наших книжок. Особливу увагу звертаємо на мальовану історію незалежності України короткий ілюстрований виклад історії нашої держави від викопних культур до проголошення незалежності у 91-му. Яскраві мапи, портрети головних героїв та комікси для наймолодших роблять її найкращим подарунком як для дітей, так і для дорослих. В описі відео ви знайдете посилання на нашу інтернет-книгарню. А якщо у коментарі до замовлення зазначите, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Проте головним залишається принцип, проголошений згаданим уже Володимиром Мономахом, наша зброя в цей момент. Вподобайка і комент. Не знаємо, як це звучить старослов'янською. А якщо ви знаєте, напишіть про це у коментарях. Отже, маючи серед предків аж двох жінок імператорського роду, князь Іван Васильович подивився в дзеркало і переконався, що звідти на нього дивиться ну, викопаний імператор. Ну чому власне і ні? Третій Рим є, своя церква є, і навіть імператорська кров у наявності. Тому одного січневого дня, самозваний митрополит, самозваної Московської митрополії, проголосив Івана царем від слова або ж Цезар. Титул, придуманий колись візантійцями для болгарського хана, щоб догодити його самолюбство. На голову свіжо помазаному царю поклала самозвану царську шапку, а насправді оторочену соболем тюбітійку, подаровану колись. Московському князю Юрію Даниловичу ханом Золотої Орди Узбеком на честь весілля з його дочкою Кончакою. на тюбетейку причепили хрест і приписали маномаху. Ну а що? По царю і шапка. Так з'явилося Московське царство і перший його цар Іван IV. Дивно звучить чи не так: перший цар і одразу четвертий. А справа в тому, що номер 4 царю Івану приписали вже у 19 столітті, щоб підстарити державу, як, ото знаєте, підстарюють підроблені картини. А до того він, як і годиться, іменувався Іваном I. Гарний початок для держави. І що ж тоді дивуватися, коли після смерті самозваного царя Івана, чи то першого, чи то четвертого на трон почали зазіхати самозванці? Найвідомішим та найсуспішнішим з них став лише Дмитрій І, який проголосив себе сином Івана Грозного Дмитрієм Івановичем і навіть сів під цим іменем на престол. Справжній царевич Дмитрій загинув від ножової рани в горло у віці 9 років, але фотографій тоді не було. Інтернету теж тому, коли з'явився молодик, який оголосив себе царевичем, що дивом врятувався від загибелі. Йому повірили. Повірили, бо з'явився він при дворі князів Вишневецьких. Руських магнатів, які хотіли повернути анексовану Москвою Стародубщину, вони зібрали для нього військо, яке захопило Москву, посадило на трон Дмитра Івановича і почало бучно святкувати його весілля з родичкою Вишневецького Мариною Мнішек. Щоправда, під час весілля нареченого скинули з трону. Бувалі люди вам підтвердять, що без бійки то не справжні весілля. Не завжди, звісно, при цьому вбивають молодого, але тоді і трапилося саме так. До речі, треба зауважити, що справжність Лже Дмитрія раніше підтвердили мати, остання сьома дружина Івана Грозного Марія, з еротичним прізвищем Нагая. Вона публічно упізнала в нього сина, лже Дмитрій І став канонічним російським самозванцем і дав старт 200-річному марафону лжецарів, у якому взяли участь понад півсотні претендентів різного гатунку. Таким чином, Росія стала абсолютним. Чемпіоном світу з кількості самозванців, і це не дивно, якщо враховувати юридичний бекграунд Івана Грозного, якого на самозванне царство благословив самозваний митрополит. Звісно, самозванці були і в інших державах, зокрема в Візантії, на спадок якої претендував Грозний. В Константинополі точилася жорстока боротьба за престол з убивствами, ув'язненнями та вигнаннями, і питання легітимності імператора періодично ставало руба. Були самозванці у вікінгів, були у британців, а француженка, відома під іменем Жанна Дез Армуаз, видавала себе за воскреслу Жанну Дарк. До речі, останню й саму на набагаті за фальсифікацію явлення святих Катерини Маргарити та Архангела Михайла, що нібито благословили її на порятунок Франції. Однак у будь-якій країні кількість Таких персонажів вимірюється одиницями і тільки в Росії десятками. Бо другим за відомістю самозванцем став ЛЖДмитрій II, який видавався за ЛЖДмитрія I, Ну, тобто не за лжедмітрія, а власне за царевича Дмитрія Івановича того самого буцімто він двічі дивом вижив у перше, коли його зарізали в дитинці, друге, коли вже після коронації убили під час весілля з Мариною Мнішок, дива теж підкаряється закону парних випадків. До речі, сама Марина впізнала чоловіка і підтвердила його особу. Щоправда, кажуть, що особливого вибору вона не мала, оскільки була ним захоплена в полон. Утім, цей самий полон не завадив Марині народити новому старому чоловікові сина. Оже Дмитрій Другий не зміг увійти до Москви, тому оголосив свою резиденцію під московне село Тушино, де сформував свій уряд і звідки кілька місяців контролював велику частину московського царства. Але згодом його опонент Василій Шуський домовився зі шведами і за їхньої допомоги розгромив військо самозванця та, врешті, убив і його самого. А проте між першим та другим уже Дмитріями виявляється, був іще один. Так званий Елжедмитрій Самбірський, на доказ своєї ідентичності, він показав царські регалії та золоту початку. Щоправда, фейс-контроль він завалив і був упізнаний як дверини Міхаїл Молчанов, соратник Лжедмітрія І, який під час його недовго царювання та в митушні весілля примудрився поцупити з Кремля золоті царські речі. Саме Елжедмитрій Молчанов поблагословив на початок бойових дій біглого селянина з Чернігівщини Івана. Болотникова розпочавши таким чином масштабне повстання, що його зараз навіть називають селянськими війнами. Про болотникова та інших повстанців московського царства і російської імперії, жоден з яких насправді не був московитом. Ми зробили окреме відео, чому Росія ніколи не повстане. Після викриття Симбірського Дмитрий приєднався до двору ЛЖДмитря II в Тушені. Там він зробив велику кар'єру, а згодом став довіреною особою польського короля Сигізмунда III. У цьому статусі колишній самозванець брав участь у спробі посадити на московський престол Королевича Владислава. До речі, разом із Петром Конашевичем Сагайдачним. Про це ми теж робили відео. Поцікавтеся. Але на цьому історія не закінчилася, бо виявляється, бо вийшов Дмитрий Третій, який після смерті ЛЖДмитрія Другого видавав себе за нього. А може за ЛЖ Дмитрия хоча насправді за убитого Царевича Дмитрия Івановича. Саме йому присягнув Псков та ополчен з Рязані, яке першим намагалося колись вигнати поляків Королевича Владислава з Москви. І паралельно з Дмитрієм який базувався у Пскові. З'явився наступний Дмитрий IV, якого визнала Астрахань та підтримали волзькі татари. За аналогією з прізвиськом Тушинський вор, який отримав же Дмитрий ІІ під час свого царювання в Тушині, ці двоє відомі як Псковські та Астраханські вари відповідно. Псковського вважали козаком з Сідоркою чи том Матюшкою, а справжнє ім'я Астраханського досі невідоме. Однак поразки обох цих Лжедмитрів не зупинили ідеї, час якої настав, бо в наявності був іще син Лжедмитря, другого від Марини Мнішек, Іван Лжедмитрів. Ой, бачив Дмитрієвич. Він претендував на престол на підставі того, що нібито був внуком Івана Грозного, тобто прямим його нащадком. На відміну від Міхаїла Романова, обраного за царя Земським собором, який доводився Грозному, лише двоюрідним внучатим племінників. Такі вродичі нас називають через дорогу навприсядки. Претензії на престол малолітнього Івана, прозваного на честь. Батькового прізвиська Варьонком, які уособлювала його матір, відповідно, опікунка Марина Мнішек, підтримали волзькі, донські, та терські казаки. До речі, треба буде якось розібратися у цих так званих казаках, щоб не плутати їх з запорозькими. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях. Утім, військо новообраного царя Михаїла здолало казаков та стратило трирічного претендента на престол, щоб припинити смуту. Як пишуть у документах того часу, Маринка на Москві, до речі, зверніть увагу на Москві. Так, от, Маринка на Москві від хвороби та з за своєю волею померла. А про те, що мінімум четверо самозванців, які видавали за Івана Лжедмітрієвича, з'являлися згодом впродовж трьох десятиліть. Одним з таких олежей Івашок був лубенський козак Іван Вергуненко, другим польський шляхтич Ян Луба, третім вірменен Мануїл Сеферов. Четвертий же вважається безіменним волоцюгою. Смутні часи вони і є смутні, і це не від слова смута в смуток, а від смута в смислі заколот. І головною причиною такої смути було закінчення старої княжої династії та Ачення на зміну представника нової сумнівною спадковістю. Справа в тому, що у феодальній державі легітимність володаря походила від Бога, і через це саме кровна спадковість грала головну роль. При переданні влади, а от у нашій, наприклад, українській історії не зафіксовано подібних самозванців. Кого йому давати з себе, якщо гетьмана чи кошового обирає казацька рада, а князя на стіл може запросити, аби скинути віче. Демократія найкращий ліки від самозванства. А втім, все-таки двоє самозванців у нас були. Про них я розповім наприкінці. Зате в московському царстві смутні часи мали великий масштаб, і кількість самозванців теж була великою. Зокрема, згаданий уже нами чернігівський селянин Іван. Іван Болотников, окрім благословення Самбірського лже мав у своєму війську живого претендента на престол, лже Петра, який видавав себе за Петра Федоровича, внука Івана Грозного від сина Федора. Останній поцарював після батька аж 14 років. І права на трон його нащадка виглядали би цілком правдоподібно, якби не той прикрий факт, що насправді цар Федор Іоаннович мав лише одну дочку, яка сканало у дворічному віці. А втім, кому це заважало? Олже Петр, який насправді звався Іллею Івановичем Коровіним. І був уродженцем міста Муром, через що мав прізвисько Іллейка Муромець. Через таке прізвисько цей Лжепетр Ілейка став причиною плутанини з болинним богатирем Іллею Муровлянином, завдяки якій московити оголосили богатирів частиною своєї історії. Про те, ким насправді були ілля муравлянин Олеша Попович та Добриня Микитович, ми зняли дуже цікаве відео. Подивіться його. Легенда Лже Петра Ілейка була простою донестями. буцімто, дружина царя Федора Івановича насправді народила сина Петра, але підмінили його дівчинкою, побоюючись інтриг свого брата Бориса Годунова. Ну гарно ж, хіба ні? У статусі царевича Ілейка перебував протягом двох років, під час чого організував власну боярську думу і навіть намагався знайти підтримку польського короля. Це була досить резонансна історія, тому що після поразки Болотникова та страти Лейки Муромця за нього видавав себе ще один, на лже Петр Федорович, який буцімто дивом врятувався із царської в'язниці. Проте, як виявилося, окрім міфічного сина Петра, цар Федор Іванович мав, а точніше, не мав, іще кількох синів: Федора. Мартина, Клементія, Семена, Савелія, Васілія Єрошку та Гаврилка. Пам'ятаєте синів лейтенанта Шмітта, про яких писали Одесити Ілля Ільф та Євген Петров у романі «12 стільців? Брат Федір, чи пізнаєш ти брата Клементія? Та й в самого Івана Грозного, як тоді ж виявилося, був іще один син від бездітної, насправді, четвертої дружини. Його нарекли Іваном Августом і названим вище дітям лейтенанта Шмітта, точніше царя Федора, він доводився рідним дядьком. Цей воював у Астрахані на чолі великого загону. Був союзником болотникова. Був у Івана Грозного ще один син, що дожив до дорослого віку. Іван. Помінявши трьох дружин, він так і не зміг забезпечити нащадків і помер. А чи то був убитий ще за життя батька, не доживши до тридцяти його сини теж проявилися під час смутного часу Лавренті та ще один на прізвисько Осіновік. Останній, щоправда, не пережив зустрічі з братом Лаврентієм в таборі дядька Івана Августа і опинився на Шибениці. Як бачите, брак легітимності влади приводить до спалахів самозванства. Бо з тих часів кожен порядний повстанський ватажок мав у своєму розпорядженні самопроголошеного претендента на трон, ну або й сам претендував на роль царя. От, наприклад, Степан Разін, який підняв повстання на волзі під час правління царя Олексія Михайловича, взяв шепство над сином цього самого. Олексія Михайловича, царевичем Алексієм Алексієвичем. А справа полягала в тому, що цар через хвороби втратив дружину та двох синів – 16-річного Олексія та 4-річного Симеона. І одразу пішов поголос про змову поганих бояр проти доброго царя. В результаті син Олексія з'явився на люди разом із розповіддю про чудесний свій порятунок. Такою його легітимністю й вирішив скористатися Разін. Справжнє ім'я цього самозванця залишилося невідомим, а відоме лише те, що його стратили після поразки повстання. Тоді ж з'явився ще один царевич Олексій, дворянський син Іван Кліопін, який, щоправда, був. Божевільним тому не приєднався до жодного повстання. А проте і це не врятувало його шибениці. Ну а невдовзі просто перед очі кошового війська Запорозького Івана Сірка постав другий з померлих син царя Алексея Симеон Алєксєйович. Сірко, який у той час знаходився в конфлікті з гетьманом Самайловичем, розпочав хитру політичну комбінацію, в результаті якої вигідно поміняв царевича на нові човни гармати тканину гроші та провіанта. Лже Семеона привезли до Москви, де він на допиті показав, що насправді є українцем, уродженцем Лохвиці, Семеном Воробйовим, тобто швидше за все, Воробієм, після чого був четвертований на Красній площі у Романових, що закріпилися врешті на московському троні. Справи пішли не краще. Син другого царя з нової династії Олексія Михайловича Петр I як ми знаємо, стратив свого єдиного спадкоємця Олексія за нелояльність до себе коханого в результаті престолу спадкувала дружина Єкатерина І, дочка білоруського селянина, і це не могло не викликати появи нових самозванців. Мінімум восьмеро синів лейтенанта Шмітта, тобто, пробачте імператора Петра, проголосили, що дивом врятувалися від страти, і є тими самими царевичами та імператоревичами АLEXIM. Ця пошесть передавалася як грип. Драгун Нарського полку Ларіон Стародубців зустрівся з одним з таких Алексеєв Тимофієм Труженіком, коли той намагався підняти на повстання Тамбовську губернію. Після цієї зустрічі драгун зробив відкриття, що і сам є іншим сином Петра Петром Петровичем, який помер у віці трьох років. Тож і собі почав збирати повстанців у Самарі. Врешті обох цих названих братів було закатовано старшим братом Петра І Іваном П'ятим, який був його співправителем на троні і у 14 років помер від хвороб, самопроголошувався такий собі Івашка Попов, а його сином Федором Івановичем, Федір з рідкісним прізвищем Іванов. Результат обох цих проголошень нічим не відрізнявся від попередніх. От до чого призводить відсутність легітимного монаршого наступника, дочка Петра Єлизавета, яка сіла на престол після свого племінника Олексія, що помер у ці п'ятнадцяти років від віспи, не виправила ситуації. Її таємним чоловіком став козацький син Олексій Розумовський, який за це отримав прізвисько Нічний імператор. Про цю історію кохання імператриці. Ми робили відео, яке рекомендуємо передивитися. А після Єлизавети вся легітимність взагалі пішла шкереберть. На престол почали садити німецьких принців, народжених родичками Петра, що вийшли заміж на захід. Можете уявити собі рівень довіри народу до таких богом даних монархів? Врешті в Санкт Петербургу закріпився Карл Петр Ульрих Шлезвігольштенготорп. Перехрещене на Петра III Романова. хлопцю пощастило з кар'єру із карликого німецького герцогства Гольштейн Він опинився на троні Велетенської Російської імперії, але не пощастило в кохальні. Дружиною його стала інша німкеня Софія Августа Фредеріка Ангаль Цердрнбурзька, яка дуже швидко скинула чоловіка та стала імператрицею її II. Сам же скинутий Карл Петр Ульріх невдовзі помер від геморою. Ну, так вважають сучасні лікарі. Перевороти фірмовий трюк тому ви розумієте, що саме Пьотер Третій став наступним джерелом натхнення для самозванців, за підрахунками істориків, справжніх царів, які дивом урятувалися від загибелі, було ніколи не здогадаєтеся, понад 40 штук. Уявляєте, чотири десятки імператорів на один престол, зайнятий широкою спідницею Екатерини II. найвідомішим з усіх Петрів III був односелець Степана Разіна, уродженець української станиці Зимовецької на землях війська Донського Омелян Пугачов. Розповідати про нього тут немає сенсу, тим більше, що ви можете подивитися відео, чому Росія ніколи не повстане. А от інший Петр III, відомий як Стефан Малий. Заслуговує на докладнішу згадку. Він з'явився далеко за межами російської імперії на узбережжі Адріатичного моря в Чорногорському селі біля міста Будва. Прийшов здалеку, батракував, знахарював, лікував людей, вів розумні бесіди, чим звертав на себе увагу. І от одного дня капітан Марко Танович, який служив раніше у російській столиці, упізнав в ньому імператора Петра III. Згодом у місцевому монастирі знайшли портрет Петра, порівняли. О Боже, одне лице. Схожість справила на людей таке враження, що старшини Чорногорії з'явилися до Степана Петра з грамотою, в якій просили обійняти владу в країні. Але самозванець раптово розірвав документи і заявив, що не погодиться, поки в країні триватимуть особиці. Це був геніальний хід, тому що перед словом самого імператора старшини схилилися, заховали свої образи і справді припинили конфлікти. Так, Стефан Малий став царем Чорногорії. І хоч він визнав, що насправді є російським імператором, який дивом урятувався, однак на престол зійшов під іменем Стефан, який наказав вирізати на царській печатці. Цар імператор виявився напрочуд діловим хлопцем. Він не лише зупинив внутрішні суперечки, але й провів перепис населення і відокремив церкви від держави. Крім того, він маневрував між Венецією та Османською імперією, намагаючись забезпечити свою незалежність. Воював за самостійність Чорногорії і взагалі поводився так, наче народився для царського престолу. Посол Санкт Петербургу у Константинополі повідомляв імператриці Катерині про її воскреслого чоловіка, що об'явився був на Балканах. За її наказом була здійснена спроба викриття самозванця, організовано проти нього масову акцію і заплачено її учасникам цілих 400 дукатів. Гроші чорногорці взяли і навіть урочисто присягнули російській імператриці. Але Стефана не скинули, оскільки вважала його чоловіком Єкатерини. А що поганого в тому, щоб присягнути і чоловікові, і дружині, ну, скажіть, будь ласка. Отож. Складна комбінація закінчилася тим, що Петербург вимушений був офіційно визнати правителя Чорногорії. Йому навіть виписали офіцерський патент. Закінчилося правління Стефана Петра в результаті замаху, організованого турками. Після цього він став однією з найвідоміших історичних постатей Чорногорії. Про Стефана Малого писали драми та романи, знімали фільми. Данило Мордовець, російський письменник українського походження, присвятив йому п'єсу у віршах і видав перше історичне дослідження його долі та діянь іншої українець Григорій Данилевський за свої велетенські наклади, прозваний російським фенімором Купером, присвятив роман княжна Тараканова дівчині, що видавала себе за дочку імператриці Єлизавети і Олексія Розумовського. Це реальна особа, яка претендувала на престол і наробила багато галасу у владних кулах. Справжнього її мені з'ясувати не вдалося. На допитах після арешту вона вперто трималася своєї лінії і загинула від суход у Петропавлівській фортеці. Життя її є безцінно. Інним матеріалом для авантюрного роману а трагічний фінал надихнув художника Флавицького на знамениту картину княжна Тараканова. До речі, дивне прізвище Тараканова дослідники ведуть від родини Дараганів. Родичів Розумовського, до яких, як вважалося, була записана незаконно народжена дичка нічного імператора та денної імператриці Єлизавети. Утримання в неволі Івана VI імператора, що просидів, а точі ж пролежав на троні, бо сидіти тоді ще не вмів через малий вік трохи більше року, та його наступне вбивство в процесі персонального бунту козацького сина Василя Мировича цілком очікувано споводувало появу самозванця, який видавав себе за сина покійного імператора. Історія Мировича теж стала основою для Романа Григорія Данилевського. Однак, після Єкатерини на російський престол сів її внук Павел І. Так-так, той самий, кого зараз пригадують у зв'язку із золотою табакеркою. Бо у віці 47 років імператора Павла за мовчазної згоди його старшого сина Олександра оглушили важкою табакеркою, а потім задушили шовком шарфом. Шовком бо шов слизький і краще затягується на шиї. Утім, імператор мав трьох синів. І якщо старший схвально поставився до вбивства батька, то на середнього Константіна воно справило настільки жахливе враження, що він ухвалив на майбутнє відмовитися від будь-яких претензій на престол. Маючи такого чудового братика, Константин цілком бру. Рунтовано боявся, що його теж можуть задушити. Олександр сів на трон і володарював імперію, аж поки застудився і помер у віці 58 років. Швидка і несподівана смерть, звісно, одразу призвела до конспірологічних теорій. Мовляв, імператору настогидла влада. Він інсценував власну смерть, а сам живе відлюдником в Сибіру під іменем старця Федора Кузьміча. Федор Кузьміч і справді існував, приховував таємницю свого минулого, і навіть був визнаний святим, але найцікавіше почалося після офіційної смерті Олександра, який не мав синів. Відповідно до правил, престол мав успадкувати його брат Константин, але як ми вже знаємо, він зрікся влади задовго, до того й ніколи на неї не претендував. Однак інтернету тоді не було. Папараці нічого не фотографували, і факт зречення Константіна залишився, так би мовити, в сімейному колі. Тому після смерті Олександра новому імператору Константіну, присягнула і державна рада, і військо, бо навіть гроші з портретом Константіна встигли викарбувати. Константін, почувши про це, злякавши ще більше. І двічі зрікся престолу, щоб уже нарешті до всіх дійшло. Це непорозуміння дало привід таємним організаціям, які нині звуться дікабрістами, вчинити дивний заколот, який закінчився повним фіаском. Але в народі пішов поголос, що Константин насправді хотів звільнити селян з і за це його примусили зриктися. Поголос цей був настільки стійким. Що після смерті великого князя Константіна від Хилери почали з'являтися самозванці, які проголошували себе Константином, що дивом врятувався від смерті, і прийшов таки, щоб скасувати крепосне право. У Тамбові, Саратові, Тобольську, в'ятці на Уралі як мінімум шість штук. Але цікаво те, що серед самозванців була навіть жінка, яка видавалася б за дружини Константіна Княгиню Лович. А що ж українські самозванці запитає той, хто ще не забувся обіцянки розповісти про них? І я відповім, що про них ми вже почали розповідати, коли серед претендентів на позачергове отримання російського трону згадували уродженців українських земель. Так, це був єдиний різновид самозванства, який могли собі дозволити українці, бо в нас спокон віку існувала демократія, або принаймні демократичні механізми, які обмежували владу, і тому належність до тої чи іншої династії не вирішувала рівно нічого. Проте це не заважало українським авантюристам претендувати на владу у феодальних країнах і не тільки в Московії. Так відомий вам усім козацький атаман Іван Підкова видавав себе за рідного брата молдавського господаря Івана 3 лютого. Справа в тому, що Іван III походив з вірмен, так само як і Іван Підкова. Так він був вірменом і насправді звався Карапетом. от наш Іван Карапет із загоном козаків розгромив ставника Османів Петра Кульгау і був проголошений господарем Молдови. Господар це титул правителя князівства. Не поплутайте. однак, сусідів Польщу та Османську імперію не влаштовував такий варіант, тому підкову заманили на зустріч до. Короля Стефана Баторія заарештували та стратили. Однак пізніше інший казацький атаман Олександр Сарпега претендував на трон господаря Молдови, проголосивши себе братом Івана Підкови. Бум самозванства почав стишуватися у другій половині ХІХ століття через стрімкий розвиток інформаційних технологій: друку, телеграфу, фотографії. У таких умовах самозванцям ставало все складніше видавати себе за інших людей. Однак, у першій чверті ХХ століття сталася найбільша катастрофа. Європейських династій. А в результаті заколоту в Російській імперії до влади прийшли більшовики, які знищили всю родину імператора Ніколая II, Попри те, що на той момент він уже півтора року, як зрікся влади, колишнього царя його дружину, чотирьох дочок та сина, розстріляли разом із придворним медиком. Кухарем, камердинером та покоївкою. Що, крім традиційного російського бузовірства, стоїть за цим рішенням, сказати складно. Однак таке незаконне, головне таємне убивство імператорської родини не могло не породити цілої хвилі нащадків, що видавали себе за дітей Романових, які дивом врятувалися від смерті та втекли з більшовицької Росії. Усі, безперечно, бачили або ж чули про мультфільм Анастасія, який розповідає фантастичну історію порятунку молодшої дочки Романових. Хтось. Може, згадає художній фільм під такою назвою з Інгрид Бергман та Юлом Бринером у головних ролях. Саме ці фільми зробили Анастасію Романову найзнаменитішою з усіх дивом врятованих принцес. Хоча для справедливості треба зазначити, що за Анастасію себе видавали лише 34 жінки у той час, коли за старшу за неї Марію, цілих 53. було також 33 Тетяни Романових та 28 Ольг. Всього лиже Романових нараховується понад дві сотні, і серед них є й українці, а точніше ж українка. Американська художниця та письменниця українського походження Євгенія Сміт існували цілі колективи, як то сестри та брат Феделі, які видавали себе за дітей Царя Ніколая. Отже, так як бачите, країна самозванка, в якій влада традиційно узурпувалася, викрадалася, а переворот використовувався як звичний політичний прийом, не могла не породити цілу субкультуру самозванства, яка проіснувала до кінця ХХ століття. І тим, хто знає, це просто смішно слухати про сторікування російських істориків про велич Росії, про буцімто відсутність державницької традиції у всіх сусідів від України, і Білорусі до Казахстану і Польщі. Країна чемпіон світу із самозванства продовжує проголошувати себе тим, чим насправді не є. Давньою могутньою величною, от, наприклад, проголошення своєї армії другої у світі. Ну, хіба ж це не самозванство? І так само, як українці мали неголіруч зупинили цю другу армію, ми з вами маємо зупинити самозвану історію Російської імперії, на якій базуються всі її претензії. А для цього підтримайте українські історичні ресурси. Підписуйтеся на наш канал, розповсюджуйте це відео і не шкодуйте для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.